Ось такі платіжки днями отримали мукачівці. Згідно цим папірцям, цього місяця люди мають платити за новими тарифами, тобто на 114% більше сплачувати за воду. Там вода в два рази, може, це подорожала. Йой-йой. Мати Боже. 7 лютого небайдужі невдоволені мукачівці підготували петицію, та вже за кілька днів вона набрала необхідну кількість голосів. І за законом, міський голова протягом 30 днів мав дати людям відповідь на петицію. Проте не так сталося, як гадалося. 28 лютого відбулася сесія Мукачівської міської ради. У залі засідання зібралися депутати, аби розпочати сесію та нарешті обговорити таке наболіле для громади питання – захмарних тарифів на водопостачання та водовідведення. Проте сесія тривала усього 3 хвилини, адже мер міста Андрій Балога оголосив перерву у проведенні засідання. Я оголошую перерву. Відповідно, буде попереджено попередньо, коли ми продовжимо сесію. Впевнений, що всі напрацюють відповідне рішення, щоб населення було принаймні задоволене і щоб функціонувала так само міська рада. Так само всіх закликаю працювати в інтересах громади міста. Ми маємо приймати і негативні, і позитивні рішення, а не займатися популізмом. Відповідно, про продовження сесії буде додатково попереджено. Здавалося б, питання поставили на паузу до наступного засідання. Проте, як виявилося, ні. Нові тарифи все ж вступили в дію, і мукачівці отримали захмарні рахунки за воду та водопостачання. У соціальних мережах спричинився справжній бум. У одній із місцевих груп мукачівці навіть влаштували опитування. За його результатами, 80% опитаних вирішили не сплачувати за новими тарифами. Сплачую щомісяця і буду платити по старому тарифу. Новий не визнаю. Платитиму по старому тарифу. Просимо водоканал з розумінням поставитися до цього. Грошей нема. Що вирішили на сесії? Нічого не вирішили, бо мер закрив сесію на невизначений термін. Він вважає, що він є цар, а ми його раби. От і все. Платити по старому тарифу. Він і так у нас немалий, відповідно до якості нашої води. За перевірку лічильників сплачуємо, хоча згідно закону це вже включено в тариф та здійснюється за рахунок надавача послуг, тому хай ідуть собі лісом. З такими необґрунтованими тарифами водоканал ще більше себе заганяє у боргову яму. Думаю, що люба людина, яка має здоровий глузд, розуміє, що ці ціни на воду, які нам пропонують зараз, вони економічно не виправдані. Ціна кусається фактично для всіх категорій населення. Закладати в той час, коли в державі скрута, коли у людей не дуже з грішми, і піднімати так ціни на воду. Такі дії міського голови мукачівці сприймають як свого роду перевірку і вичікування реакції громади. Моя думка така, що влада очікує, і якщо ми зараз заплатимо їм нову ціну, то все, ми у них на гачку. Вийде, що громада безхребетна, і далі будемо робити з ними, що заманеться. Це моя думка. Нехай спершу дадуть обґрунтовану відповідь, чому в Мукачеві, де водозабір здійснюється з річки Латориця, найвищий тариф на воду у порівнянні з іншими містами України. Можна було б якось зрозуміти, якби воду в місто доставляли, наприклад, з умовної річки Уж, тоді так, тариф себе пояснює. Але ж не тоді, коли вода під боком. Можна було б, якби водоканал сказав «люди». Ми вирішили зробити капітальний ремонт і модернізувати наше підприємство. Замінити чи відремонтувати старе обладнання, яке для цього потрібно тимчасово підвищити тариф на 1-3 місяці, а потім все буде як раніше. Та народ би зрозумів, та й сам скинувся б грішми для блага міста. Але те, що зараз роблять, взагалі на голову не налазить. 100% не налаштовані платити по новому тарифу. Не до петиції, не після її відповіді, якої не було, нема і не буде. Платіть по старих цінах. Якщо під час воєнного стану заборонено піднімати тарифи, то нове введення їх не може бути дійсним. Та, схоже, закон написаний не для всіх. Незважаючи на звернення депутатів, петиції небайдужих мукачівців та законну заборону на підняття тарифів у воєнний час, окремі посадовці роблять так, як вважають за потрібне. Цікаво, що ховається за таким рішенням? Невже тільки шляхом супротиву громада може домогтися того, щоб інтереси мукачівців враховувалися у таких важливих питаннях? Здавалося б, влада мала б думати про своїх виборців і у складний час війни підтримати людей, а не проводити експерименти і чекати на чергові дії від простих людей.
Під час першого обговорення цього питання на сесії не вистачило одного голосу, аби прийняти рішення, яке буде захищати інтереси виборців. Адже тоді міський голова закликав не займатися популізмом і діяти не тільки в інтересах громади, а й в інтересах міської ради. І схоже, що більшість виконавчого комітету Мукачівської міської ради остаточно перетворилася на ручний механізм мера, яким він відверто маніпулює, не думаючи при цьому про наслідки для громади. Такої ж думки притримуються окремі посадовці, які вважають за необхідність ініціювати розпуск виконкому. Більша частина членів якого вже не раз себе дискредитували в очах жителів громади прийняттям непопулярних і необґрунтованих рішень. Проголосувавши за підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення у більше ніж на 100%, вони показали свою турботу про людей, пише на своїй сторінці у Фейсбук Олександр Горячкун, секретар Мукачівської міської ради. Депутати від 5 фракцій політичних партій «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», КМКС, «За майбутнє» та «Європейська солідарність» об'єднали свої зусилля для того, щоб побороти цю несправедливість, повернути людям доступні ціни на комунальні послуги та у майбутньому уникнути таких ситуацій. Закликали і представників інших політичних сил підтримати таку ініціативу. Страх, що особисті корисливі інтереси не мають права впливати на ваші рішення. Пам'ятайте, депутатів обирає народ, і працюємо ми на громаду і для громади, додає секретар міської ради.